ЄС – невід'ємний та незмінний вектор нашої держави. 9 травня в Україні відзначають День Європи. Як сьогодні у Чернівцях відчувся дух європейської єдності – дивіться далі у сюжеті. Українці – частина великої європейської родини зі спільними цінностями та прагненнями. У складний для України час європейські країни підтримують нашу державу не лише словами, а й реальними справами. 9 травня українці святкують День Європи, відзначаючи важливість міжнародної співпраці та європейських цінностей. Сьогодні у Чернівцях також відчули дух європейської єдності. Сьогодні в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича ми проводимо захід до відзначення Дня Європи в Україні. Згідно указу президента, у 2023 році Україна починає святкувати цей захід разом спільно з цією Європою. І ми разом зі студентством університету, з нашими гостями, з партнерами, з друзями сьогодні проведемо такий захід – символ нашої єдності України і Європейського Союзу. Пан Ярослав розповів, чим саме особливе цьогорічне відзначення Дня Європи у Чернівцях. Одна із таких активностей – це створення символічної картини як прапора Європейського Союзу з 12 зірочками. І це дійсно буде наше таке єднання, всі учасники заходу її створять. Вона більше 2 метрів, це найбільша картина, яка створена в Чернівецькій області, як точно. А далі ми будемо вже її виставляти в нашому залі для проведення всіх заходів, які проводяться в рамках підтримки Європейського Союзу. На думку організаторів, цей мистецький проєкт не тільки відображає нашу солідарність та підтримку європейських цінностей, але і символізує глибокі культурні зв'язки України з Європою. Картина стане виразом прагнення до єдності, миру та співпраці між народами Європи, а також підкреслить роль України у формуванні спільного європейського майбутнього. Цей розмір розроблено на реальну величину прапору. Тут будуть присутні 12 жовтих зірок і темно-синій фон. Олександра додає, що молоді міста неабияк важливо і потрібно брати участь в подібних заходах. Молодь – це майбутнє країни, і того ми повинні впливати на неї зараз, щоб далі було жити краще. Окрім студентської молоді, на заході побував і викладацький склад нашого університету. Ярослав Зорій каже, що в наш час особливо вагомо акцентувати увагу на єдності європейських народів. Адже це необхідно для належного розуміння та адаптації до сучасних викликів та можливостей. Сподіваємося, що за підтримки Європейського Союзу, за підтримки нами, європейських цінностей, ще не всі ми вимоги виконали, на жаль, але є над чим працювати. І якщо ми будемо рухатись в цьому напрямку, ми точно будемо в цій сім'ї. Це свято нагадує нам про зусилля у спільному будівництві миру, демократії та солідарності. Як наголосили організатори, у такий спосіб українці засвідчують свою підтримку інтеграції в європейське співтовариство та віру в спільний європейський майбутній шлях. Діана Добинда, Анна Андрієва, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.